Валентина Андрющенко – переселенка з Донеччини. Жінка раніше проживала в Бахмуті. Там працювала інженером на швейній фабриці, допоки у її домівку не прийшла війна. Коли ми уїжджали з міста, звісно, було дуже страшно, дуже страшно. Я просто не могла залишатися, тому що сусіди уходили всі в убежище, а я-то маму не могла з третього етажа з квартири тягнути. Тому ми повинні були уїхати. Валентина разом з 97-річною матір'ю приїхали на Рівненщину. Спершу мешкала в Рівному, потім жінка переїхала у дім милосердя в Тучині. Тут Валентина читає книги, дивиться телевізор та спілкується з іншими постояльцями закладу. Я чим займаюся? Я не знаю, ну як всі, як всі. Якщо щось треба допомогти, я говорю, пожалуйста, привлекайте мене. Так що, так як всі. Це медзаклад для жінок. Мешкає тут 38 людей. Жінки сміються, кажуть, не вистачає чоловічої компанії. Нам треба дідов тут, а тут нема. І ми тут самі холосячки всі. У медзакладі здебільшого мешкають люди пенсійного віку. За ними доглядають медсестри, щодня проводять огляд. Ми зараз вам поміряємо тиск. Тиск в нормі. Нога болить вам? Болить. Ібупрофен треба випити. Да, від тиску не треба пити. Тетяна Михальчук вже 2 роки працює у цьому медзакладі. Прийшла у Дім милосердя на волонтерських засадах. Жінка щодня оглядає мешканців. В крайніх випадках надає першу медичну допомогу. От сьогодні знепритомлена жіночка, був дуже високий тиск і прийшлось надавати медичну допомогу. Кожен день їх оглядаю, тиски мірою приймають в нас від тиску. Препарати є чим лікувати. Окрім медсестер, у закладі є кухар, який тричі на день готує їжу. Також тут надають юридичну допомогу, зокрема людям, які втратили документи. Жінки тут. Жінки, бездомні, інваліди і також є ВПО. І більше категорія людей – це бездомні люди і без документів, які ми виробляємо їм документи, ставимо їх на облік. Ідея створити такий заклад з'явилася в Ігоря Головчака ще у 2013 році. Тоді він разом з іншими волонтерами брали безхатченків, алко- та наркозалежних людей до своєї оселі на тимчасове проживання. В 2017 році ми себе зареєстрували вже як благодійний фонд, вже стали юридичними, нам стало вже легше, ми почали про себе вже заявляти в деякі речі. Навіть і в грантових програмах, і в державні структури почали стукати, що ми є така організація, займаємося такими речами. У 2021 році нам передали оцю будівлю. Окрім закладу в Тучині, благодійний фонд має такий же у Пустомитах колишнього Гощанського району. Там проживають лише чоловіки. В планах благодійного фонду відремонтувати будівлю в Тучині і переселити туди також і чоловіків. Існує Дім милосердя на кошти донорів та грантів. До слова, у 2 медзакладах проживає 78 осіб. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, новини Рівного.